До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Сьогодні у Придніпровському районному суді Черкас о 10-й годині продовжать слухати свідків у справі аварії, яка сталася на розі вулиць Чорновола-Чайковського. Всього у справі 14 свідків, заслухають ще 7-х. 6 березня підозрюваному обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Нагадаємо, аварія сталася торік увечері 24 липня. На жінку і хлопчика на пішохідному переході наїхав «Фіат», якого вдарив «БМВ». Досудове розслідування цієї автопригоди завершили наприкінці жовтня. Підозрюваний перебуває під вартою з липня минулого року. Встановити GPS-трекери для моніторингу перевезень, валідатори для використання електронних квитків та облаштувати зупинки – такі основні положення концепції розвитку міського пасажирського транспорту у Черкасах до 2022 року. Відповідний проєкт рішення депутати міськради ухвалили на сесії 21 березня. Розробляв її черкасець Павло Мосійчук та працівники міського управління транспорту. Детальніше розповість Тетяна Недбайло. Для електронного квитка, який буде працювати разом з паперовим, було б доцільно порозміщувати при вході, наприклад, на оцих поручнях, валідатори. Здійснювати оплату пасажири будуть за допомогою спеціальних пристроїв – валідаторів, розповідає розробник концепції розвитку пасажирського транспорту Павло Мосійчук. Свою банківську картку потрібно піднести до пристрою та дочекатися відповідного звукового сигналу. Контролери залишаться, але зміняться їхні обов'язки, додає Павло Мосійчук. Передбачається переведення контролерів-касирів після перенавчання просто в контролерах. Тобто вони будуть перевіряти оплату проїзду, не знаходячись постійно на якомусь транспортному засобі, а знаходячи на певних зупинках, і таким чином будуть контролювати оплату проїзду. Серед перших завдань реформи – оновлення рухомого складу електротранспорту. Наприклад, в цьому тролейбусі поручні підперті якимось незрозумілими колишками, в дверях наявні щілини. І при тому, що це один з тролейбусів, які знаходяться в найкращому стані. Поліпшення технічного стану потребують і автобуси, додає Павло. Крім того, необхідно збільшити кількість транспорту. Існуючі маршрутки не справляються з пасажиропотоком, маршрутка переповнена. Також її технічний стан бажає бути кращим, конкретно в цьому автобусі. У нас вже болтаються панелі, є щілини в дверях, і також цей автобус не пристосований для маломобільних груп населення. Літія Солдатенко водійкою тролейбуса працює 40 років. Жінка вважає, транспортна система міста потребує змін. Я була колись в Донецьку, там, наприклад, зроблено, де їздять тролейбуси, оце вони виїжджають у 5 утра і заїжджають вони у 3 години дня. Там жодної маршрутки, після 3 годин дня виїжджають туди маршрутки. Якщо б дороги, звісно, трошки кращі були. Мені хотілося бачити більше тролейбусів, але якісних, комфортних для людей, щоб людям було приємно їздити нашим міським транспортом. Мені здається, було б більше маршруток, було б усе нормально. Концепція розвитку передбачає онлайн-моніторинг, дотримання графіків руху та створення єдиної міської транспортної компанії, говорить начальник управління транспорту Черкас Віталій Москаленко. І додає, на впровадження змін грошей із міського бюджету поки не спрямовували. Для впровадження концепції коштів не потрібно, необхідно до цієї концепції написати ще декілька програм, відповідно, в програмах передбачати кошти. Одне, що ми в цьому році подавали до програми розвитку, в ПСЕР, так можна сказати, це 400 тисяч гривень на проведення комплексного обстеження пасажиропотоків. На жаль, кошти не передбачені в бюджеті. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, новини. Самку пугача з Харківського зоопарку відправили до Черкаського. Тут для неї знайшли пару. Про це розповіла речниця зоопарку Харкова Жанна Сивуха. Ось так пташка відреагувала на нове помешкання. Зі слів Жанни Сивухи, птаха перенесла дорогу спокійно. Наша самка Дора легко подолала 6-годинну дорогу. Щойно ми відкрили коробку, вона відразу вилетіла і зайняла місце на найкращій гілці на дереві у просторому вольєрі. Самець прийняв самку трохи неоднозначно. Спочатку він просто літав, роздивлявся її, потім спостерігав і опісля став показувати себе у всій красі. І поки що це вся інформація. Наступний випуск переглядайте о 8:30. До зустрічі.